Україна, перш за все, розраховує на три основні засоби. Перші засоби – це контрбатарейні боротьби. Тобто ми очікуємо отримати не АН-ППК-38, ми очікуємо отримати 53 та 83. Тобто контрбатарейні засоби, які дозволять знаходити артилерійські та мінометні батареї на відстанях більше 40 кілометрів. По-друге, це засоби радіоелектронної боротьби, тобто засоби, які дозволять протистояти російським системам електронної подавлення та розвідки. По-третє, це засоби протитанкові, тобто те, про що ми завжди кажемо, це система «Джевелін». По-четверте, це система організації зв'язку, того, що вкрай необхідно для СУВ, тобто скрите управління військами. П'яте – це навчання. Тобто, коротше кажучи, це «Tactic and Technics». Ми отримуємо техніку по п'яти категоріях, по яких я перелічив. І, по-друге, це система проведення навчання. Але вже ми очікуємо навчання не тільки гвардійців, але і підрозділів Збройних сил України.